Днешка до кожного з нас унапрямена радосна вістка Рождества Спасителя, яка поволує všetkých в'єдно з ангелами, мудрецами і зо спастирами препознаць у Ісусові Цара і Бога і поріхтать за нього яшелька нашої душі, жебіше у ній тіж народзил Христос. Слав'яці Рождество Христово пам'ятайме на глибоке значення того свята. Найодблиск святочного освяцення і галайк новорочних преславох не зацмі саму подію уціловення Божого Сина при наше спасення. Прето прислухайме ще до Божого Слова, яке нам приповіда о тій спасенній події. Літургійні шпіви і коляди, преславлюючи народження Спасителя, отвирають нам правий сенс тієї події і прошвицюють з радостю Рождества наш живот, повний почешкосток і каждодньових брігох. Щиросердечно вінчуєм všetkým Рождество Христово, най-то та спасена подія укріпі нашу віру, наповні нас з надію і обдарує з любов'ю, і постане жрідло невичерпної духовної радості та спонукнуться до благодарності Богу за ті великі благодаті, з якими нас обдарував. Шветло крачунської заріної освіці нам драгу до Господа, який є цар міра, і драга правди і живота. Жичим všetkým радосне Рождество і благословений Новий рок. Христос рождається, славіте Його.